Ліпофілінг чи імпланти? Чим безпечніше та якісніше збільшувати груди? Мене звати Данило Анна Олександрівна, і сьогодні ми розберемо з вами таку тему, як збільшення грудей за допомогою або імплантів, або ліпофілінгу. Тож зараз розберемо, що таке ліпофілінг та що таке імпланти окремо. Що ж таке ліпофілінг? Ліпофілінг – це ваш власний жирочок, який береться з животика, з бочків, зі стегон. Він обробляється, очищається та вводиться невеликими порціями в зону грудей, тим самим збільшуючи груди відносно на 1 або на пів розміра. Це такий більш щадящий невеличкий метод корекції грудей. Я не раджу його використовувати як метод просто збільшення грудей, так як часто він потребує повторних операцій, це знов повторна ліпосакція, знов повторне введення його. Також я не часто його рекомендую як звичайна процедура, так як ліпофілінг переживається в середньому на 60-40%. І дуже індивідуально, скільки у вас його піде з організму. З ліпофілінгом часто поєднані ще такі ризики, такі як деформації в зону забору жиру. Якщо ви худенька, якщо у вас втрачений тонус шкіри, вам ліпосакція протипоказана. Для ліпофілінгу нам треба достатню кількість жиру для того, щоб його ввести і ви побачили результат. Тому, коли ми забираємо жирочок, нам дуже важливо не залишити сліду в цій ділянці, щоб не було ніяких ям, деформацій, щоб не провисла шкіра в цій ділянці. Важливо підбирати правильного пацієнта на цю операцію. Це має бути молода дівчина до 35 років з гарним тонусом шкіри, з відносно невеликим ІМТ, індексом маси тіла, але і не худенька. Це обов'язковий критерій, тому що у худеньких жир приживається набагато гірше. Також, коли ми вводимо жирочок один раз, не факт, що вам сподобається результат. Так, це будуть гарні природні груди, вони дійсно відчуваються м'якість. Ніхто не може сказати, що це зроблені груди. Проте результат не дає нам такого бажаного ефекту, як ми хочемо. Так як ми збільшуємо на пів розміра, на розмір, але ми не можемо повпливати на форму самих грудей. Ми можемо якісь нюанси підкоректувати, але збільшити, наповнити груди в повному об'ємі, які б хотілося, не можемо, на жаль. Ми не можемо додати ліпофілінгу оцей пушап-ефект. Наприклад, якби це були імпланти, ми не можемо дати вам гарантії того, що цей жирочок приживеться в повній мірі, і ми не можемо вам дати гарну реабілітацію. Так як ліпосакція – це сама по собі така важка операція для реабілітації. Пацієнту важко ходити, так як він носить компресійну білизну, яка стискає мінімум місяць наш животик, наші стегна. Це незручно, але результат того вартий. З переваг ліпофілінгу – це відносно класний природній результат, без видимих розрізів. Там робляться малесенькі прокольчики, через яку канюлею ми вводимо невеличкими порціями жирочок. Проте ще один великий плюс – пацієнт не потребує жорсткого бандажу. Тобто ми майже не носимо компресійну білизну. Хоча є певні обмеження по реабілітації, такі як не спати на животику, так само довго, як при встановленні імплантів. Так само ми не спимо на бочках, не прижимаємо зону грудей. Проте ви вже можете вийти і вдягнути спортивний топік, вам не буде так важко і боляче, ви без проблем зможете вийти на роботу, наприклад, на 2-3 день після цієї операції. Тепер поговоримо стосовно імплантів. Імплантів зараз є великий вибір, різні фірми, різне покриття. По-різному ми можемо їх встановлювати під залозу, під м'яз, ми можемо їх встановлювати через ареолу, ми можемо їх встановити через підмишку. Головне це в підгрудній складочці, це вибір кожного пластичного хірурга, тому що такий класний доступ. Зараз про це я більше розкажу. Розберемо імпланти. У нас є імпланти круглої форми, є імпланти анатомічної форми. Вони всі відрізняються між собою. Це основний запит, з яким приходить пацієнт. Тобто, коли пацієнт приходить на консультацію і каже, я хочу збільшити груди, я вибираю імпланти. Ми кажемо, який ви хочете отримати ефект. В більшості пацієнтів тепер такий тренд, не знаю, можливо у нас таких більшість пацієнтів, бажають природно натуральні груди. Тобто без видимого пушап-ефекту. Це може дати анатомічний імплант, так як в нього ось така верхушка і пірамідка внизу. Ця частинка дозволяє імпланту дати наповнення нижнього полюсу, згладити верхній полюс та отримати дуже гарні природні груди. Проте є пацієнти, які вибирають круглі імпланти, і це чудові імпланти, в них менше протипоказів, дуже легко їх встановлювати та легко пацієнту з ними знаходитись. Вони теж класно мають форму, вони м'ягенькі. Пацієнт бажає пушап-ефект наповнення верхнього полюсу, він його отримує за допомогою цих імплантів. Хочу ще розказати про імпланти, такі як поліуретанові імпланти. На жаль, їх тут немає, їх потрібно купувати і показувати
в такому вигляді, як вони є, так як ці імпланти – це вже імпланти, які ми достали з організму. Поліуретанові імпланти, вони унікальні по своїй структурі. Вони є і круглі, і анатомічні. Їх капсула складається ніби з такої губки, яка абсорбує на себе тканини навколо, і він, як вкопаний, стає в груди. Зачасту його ставлять при підтяжках під залозу. Проте, якщо на такому імпланті в нас виникає гематома, нам обов'язково її забирати і чистити, так як ця гематома не розсмокчиться нормально самостійно. І імплант буде мати порожнину і гуляти, що є неприпустимим з цим імплантом. Класний імплант. Під залозу чому ми не любимо ставити? Тому що імпланти можуть мігрувати. Тут немає такого апарату каркасного, який буде тримати його в місці. Поліуретани своєю структурною капсулою дають нам тримання цього імпланту і гарний природній вигляд грудей. В чому його фішечка, коли ти трогаєш його на дотик, важко відрізнити його від природних грудей. Він дійсно м'який, він дуже чудово відчувається. В чому мінуси цих поліуретанових імплантів? Перший мінус – це в тому, що їх потрібно правильно встановлювати. Якщо операція нас займає, наприклад, хвилин 40-50, поліуретанові імпланти встановлюються набагато довше. Так як якщо ми повністю його там не розгладимо, він завернеться, так і приживеться. Це буде деформація на грудях і некрасивий вигляд. Його потрібно дуже чітко встановлювати, дуже довго розпрямляти. Ми його не можемо вставити за допомогою рукава Кейлера. Тут буде фоточка. Що це таке? Це спеціальний мішочок, який ми використовуємо для таких звичайних силіконових імплантів, щоб робити маленький розріз, через який ми вставляємо цей рукав та вижимаємо імплант всередину порожнини. Це дає нам змогу зробити менший розріз, менше травмувати тканини навколо нашого розрізу, щоб краще розрізу дати зажити. Так з поліуретановими імплантами так не працює. Там потрібно робити більший розріз для того, щоб ми могли правильно його розправити. Також є мінус нього в тому, що коли його вставляєш на худеньких дівчаток, яких немає підшкірно-жирової клітковини, часто він наскільки сильно всасує навколишні тканини, що там з'являються ями та бугри. Це все виправляється, це все можна підкоректувати ліпофілінгом, наприклад, або ж іншими оперативними втручаннями. Зазвичай це ліпофілінг. І воно буде гарно тримати форму і дуже красиво мати вигляд. Плюс імплантів в тому, що імплант має капсулу. Кожна імплант-фірма має свою різну капсулу. Ось це Motiva. В неї сама легенька капсула, вона дуже м'яка, імплант сам м'якенький, він більш натурально відчувається в грудях. Проте, за рахунок того, що в нього немає цієї капсули, йому немає як капсулу обростись в грудній клітці. І він часто мігрує. Тому ось така капсула нам підходить для повторної операції. Для первинної операції, якщо немає ніяких протипоказів, ми використовуємо капсулу шероховатого імпланта. Це дає йому стабільність, він не дає крутитись всередині і не дає відходити і мігрувати. В кругах це не сильно страшно, тому що якщо круглий імплант перекрутиться, нічого пацієнт не відчує, він візуально різницю не побачить. Нам головне мати класну капсулу, стабільну, шероховату, якщо ми вибираємо анатомічний імплант. Тому що якщо анатомічний імплант трошечки розвернеться, відповідно вигляд грудей зміниться. При встановленні імплантів у нас часто бувають ускладнення, від яких, на жаль, нікуди не дінешся. І пацієнту потрібно бути готовим перед операцією, що якщо він зробив один раз мамопластику, в більшості випадків він захоче зробити її ще раз. Або по своїй волі, або тому, що потрібна якась корекція. Наприклад, є таке ускладнення капсулярна контрактура. Це коли ваш організм хоче огородити себе від інородного тіла і створює занадто сильну капсулу, яка зжимає імплант. Пацієнта грудь кам'яною стає, вона дуже сильно болить, набрякає і визиває дискомфорт в житті. Тому часто хірурги роблять таку операцію, вони просто достають цей імплант, видаляють капсулу та ставлять імплант без капсули, тобто якої покриття мінімальне. Там імплант спокійно знаходиться, організм його не так відторгає, і пацієнт себе краще вже почуває. Також є таке ускладнення, як серома, якого також не потрібно боятися. Серома – це коли ваші власні жирові клітинки підтікають, лімфа, і вона огортає капсулу імпланту. Серома зазвичай з'являється на 5-10 день, проте є такі випадки, коли з'являється серома і на 3-6 місяць з моменту операції. Головне бути в контакті зі своїм хірургом, звернутися вчасно до нього та розказати про свою проблему.
хірурга має бути в арсеналі обов'язково апарат УЗД, в якому він подивиться, є там сорома, немає. Він буде пунктувати її. Тобто один маленький прокольчик, забирається сорома, нічого тут такого важкого, складного немає. Проте цю сорому обов'язково потрібно дослідити, чи є там мікроорганізми, чи вона чистенька, та забирати. Коли утворюється сорома, у нас капсула збільшується. І коли вона, наприклад, пройде, її не буде, імплант буде просто гуляти там в грудній клітці, тому її важливо забирати. І якщо вже була сорома, обов'язково хоча б 2-3 огляди після цього пацієнт має мати. Також у нас є такі ускладнення неприємні – це гематома. Гематома – це ускладнення в ранньому реабілітаційному періоді, це до 2 тижнів. Зазвичай це індивідуальна особливість організму, або просто хірург погано закоагулював судини. А в більшості випадків це дійсно організм вини. Просто людина може перенервувати, вона може підняти щось важке, може десь не так сісти, не так встати, різко дьорнутись, водити автомобіль, що протипоказано перших 2 тижні. І за рахунок цього, що десь судинка закровить, там, де у нас капсула імпланту, туди натікає кров. Гематому потрібно забирати обов'язково, якщо вона значна, так як потрібно закоагулювати активне джерело кровотечі та не дозволити цій капсулі розширитись. Гематоми, якщо вони незначні, вони проходять самостійно. Вони фіброзуються, їх організм просто розлагає і вони класно все заживає. Коли ви приходите на консультацію до пластичного хірурга, ви кажете, яку плюс-мінус форму ви хочете. В ідеалі це приносити фотографії з тими роботами, які вам подобаються, приблизно, або з роботами, які б ви хотіли бачити у свого хірурга. Тобто ви вибираєте хірурга, листаєте його роботи, ви дивитеся інші сайти, показуєте роботи і кажете, чи може в мене бути так чи так. Тому що у всіх різні сходники, ми це маємо розуміти, що у кожного своя анатомічна особливість. Хірург каже вам, да, я можу це зробити. І по фотографії він бачить, які ви хочете імпланти. Тобто ви хочете наповнення верхнього полюсу, чи ви хочете більш анатомічно красиву форму грудей, щоб ближче була до природнього. Далі. У нас є імпланти з різними профілями. Пацієнт не вибирає собі, скільки мілілітрів йому ставити. Запам'ятайте це. Вибирає хірург. Пацієнт може вибрати тільки наповнення полюсу. Тобто ось цю сталу величину. Хірург вибирає всі інші показники. Висоту та ширину профіля. Тому що вона індивідуальна, вона залежить від вашої грудної клітки. Ви підходите, хірург міряє, скільки у вас ширина імпланта, скільки у вас висота імпланту, і ви тільки кажете, я хочу наповнений нижній полюс, або взагалі наповнені груди, або я хочу дуже плоскі. Такі імпланти ми називаємо блінчиками. Це маленький низький профіль, 190 мл. Ось, проте, якщо пацієнт каже, от я дуже хочу такі маленькі груди, чесно кажучи, ніхто на це не ведеться, тому що ці груди не дають ніякий результат. Так само можна отримати результат, якби ви просто зробили ліпофілінг. І це було б менш травматично. Зачасту ми вибираємо середній профіль, це виглядає дуже гарно, гармонійно, природньо. І ми також дивимося на тканини власної вашої залози. Якщо їх багато, розглядається варіант підтяжки, наприклад. Або якщо дівчинка дуже худенька, ми ніколи не поставимо зразу великі імпланти, там 500-600 мл. Тобто це все дуже індивідуально. Ви можете сказати, да, я хочу більше, але ми завжди можемо поставити більше. Коли ми ставимо більше імпланти, в нас важча реабілітація. Ми можемо потім народити, наприклад, дівчинка ще раз, або перший раз, або прийде певний час. Захочуть вона більше, можна легко впихнути інші. Захочуть вона менші, потрібно буде робити підтяжку. Пацієнтів часто турбує ще чутливість після мамопластики. Адже інколи чутливість зникає, ми говоримо зараз про сосочок, інколи вона навпаки збільшується. Приходять багато пацієнтів, кажуть, я вже не можу, я вже собі підкладаю подушечки для лактації, тому що дуже боляче і дуже неприємно в цей момент. Чутливість відновлюється приблизно до 6 місяців. Дуже грубо кажучи, так як кожного своя нервова система, нам потрібно розуміти, що у кожного набряки сходять по-різному. Сходження набряку з грудей приблизно 4-6 місяців з моменту операції. Як тільки набряк сходить, відновлюється чутливість. Які є методи встановлення імплантів? Самий популярний, самий простий для хірурга, самий нетравматичний – це метод встановлення імплантів через підгрудну складочку. Цим методом ми можемо не тільки якісно встановити імплант, ми можемо якісно закоагулювати всі судинки, у нас краща візуалізація, у нас більше простору, ми можемо коригувати підгрудну складочку, якщо є в нас асиметрія підгрудної складки. Також це найбезпечніший метод встановлення імплантів, якщо ви збираєтеся народжувати і кормити дитинку.
Ми абсолютно не задіваємо вашу грудну залозу. Якщо ми встановлюємо імпланти через сосочок, дуже класний метод, я його обожнюю, проте є декілька нюансів. По-перше, наш шлях встановлення імплантів збільшується, і ми приходимо через залозу. Можливо, травматизація її, і в подальшому, якщо дівчинка планує народжувати, кормити, є маленькі шанси, що вона цього робити не буде. Цей метод хороший тим, що дуже красиві шовчики, абсолютно ніхто не помічає, що ви зробили груди, бо не можуть знайти слідів втручання. На сосочку шов просто чудово заживає. Є нюанс в тому, що його трошки важче встановлювати, важче проводити гемостаз. Хоча не так сильно важко, як, наприклад, при доступ, який робиться через підмишку. Якщо ми робимо аксилярний доступ, ми отримуємо мінімум візуалізації. Мінімально ми можемо правильно сформувати карман для імпланту. Також ми не можемо нормально провести гемостаз. Гемостаз в цьому випадку проводиться тільки з сильним затисканням грудей, що некомфортно ні для пацієнта, ні для хірурга. Ми любимо дренажики, ми не любимо, коли застоюється кров в імпланті від карману, так як коли це все розсмоктується, фіброзується, зарубцьовується, більші набряки і не хороша реабілітація. Тому ми за те, що якщо є порожнина, ми встановлюємо туди дренажик. Ось. При аксилярному доступі ми цього зробити не сильно можемо. Це буде мало ефективно, тому бажано все ж таки вибирати безпечний спосіб. В ідеалі це через підгрудну складочку. Тож хочу зробити таку маленьку порівняльну табличку, що у нас, які у нас симптоми, які у нас обмеження і які у нас больові відчуття, якщо ми вибираємо або ліпофілінг, або імпланти. Почнемо, напевно, з болю і набряку. Больові відчуття у нас дуже варіюються. Зазвичай ми робимо блокаду. Перший день, якщо ми встановлюємо імпланти під м'яз, ми робимо блокаду, і вона діє рівно 24 години. Після цього повертається больове відчуття, так як ми розсікали м'язи, і цей біль відносно сильний, як дуже сильна кріпатура після залу. Зазвичай у пацієнтів болить спинка, із-за того, що вони постійно на ній сплять, компресійна білизна давить. Тож відчуття після мамопластики, напевно, більш неприємні, якщо робити все ж таки аугментаційну мамопластику, ніж ліпофілінг. Після ліпофілінгу у нас є дискомфорт в зонах ділянки забору жиру. Зазвичай у нас груди не болять. Трошечки можливий дискомфорт, але це в більшості як маленькі синячки. Болить місце забору жиру. Відчувається як сильна кріпатура та синець, на який постійно діє компресія, так як у вас будуть повністю компресійна білизна в зоні забору жиру. Ще такий обговорений нюанс, як набряки. Якщо ми збільшуємо груди імплантами, набряк у нас йде відповідно на груди, і він спускається вниз. Животик у нас набрякає, і зазвичай пацієнти лякаються, коли приходять на 5-й день після операції, кажуть: я ніби вагітна, 5-7 місяць. Так ось, це все проходить, набряку можна допомагати зійти такими методами, як пресотерапія, мікротокова терапія на тіло, і у вас буде класний результат. Набряк з грудей сходить в середньому до 4-6 місяців. Якщо ми говоримо про ліпофілінг, набряк у нас на зонах забору жиру в більшості. Також груди, звісно, набрякші, проте ми не можемо оцінювати їх набряк через те, що у нас ліпофілінг переживається на 40-60%. Набряки сходять перші 2 тижні, сильні набряки, ми говоримо зараз, це і про груди, і про зону забору жиру. Потім вони поступово сходять до 4-6 місяців. Проте, якщо ви робите аугментаційну мамопластику, тобто імплантами, ми набряк отримуємо тільки в цій діляночці і животик. Якщо ми робимо ліпофілінг, ми набряк отримуємо на всьому тілі, фактично, можливо, крім ручок. Стосовно компресійної білизни. Компресійна білизна після аугментаційної мамопластики в нас носиться мінімум місяць. Це жорсткий бандаж, який ми можемо розтягати тільки тоді, коли ми йдемо в душик. Потім ми 2 місяці після цього носимо спортивну підтримуючу білизну, для того, щоб у нас також була додаткова фіксація. Бажано в цей період ще спати в тому бандажику. Після цього ми можемо переходити на білизну без кісточок. Якщо ми говоримо про ліпофілінг, ми маємо не притискати груди ніяким чином після операції. Тобто зазвичай це або взагалі без білизни, або легка підтримуюча білизна без кісточок. Також у нас компресійна білизна, це компресійний бодік, або повністю з шортиками, такими у нас є нижче колінок, білизна.
яка зжимає рівномірно тіло для того, щоб у нас швидше сходили набряки і рівномірно приростали тканини після ліпосакції. Ми носимо компресійну білизну місяць з моменту операції. Час повернення до роботи – дуже індивідуальна штука. Після ліпосакції, якщо ми робимо ліпофілінг, більшість людей може повернути свій спокійний ритм життя вже на 4-5 день з моменту операції. Після мамопластики зазвичай пацієнти повертаються десь на 5-10 день, але дійсно тут дуже важлива індивідуальна особливість організму. Більшість дівчаток виходять десь на 5-4 день після операції. Що стосовно рубців. Після ліпофілінгу у нас залишаються малесенькі проколи, які фактично незамітно заживають, і в нас немає дійсно слідів від операції. Якщо у нас аугментаційна мамопластика, відповідно, у нас є 3 варіанти знаходження рубців. Це або в підгрудній складочці, або навколо сосочка, або в подмишці, в аксилярній діляночці. Отже, ви пацієнт, який вже зробили мамопластику, і я хочу наголосити на деяких нюансах, які потрібно знати вам. Коли потрібно негайно дзвонити своєму лікарю. Лікарю ми телефонуємо зразу, якщо у нас висока температура, це більше 38,5. Зазвичай це можливо в перші дні, проте це дуже червоний прапорець, якщо ця температура піднімається після 10-го дня з моменту операції. Також, якщо у нас є нестерпний біль в якійсь діляночці, також, якщо у нас є нерівномірний набряк, тобто права, наприклад, молочна залоза набагато більше в об'ємі, чим ліва, і ви відчуваєте розпирання, вам необхідно зразу телефонувати лікарю. Якщо ви відчуваєте, що на дотик одна грудь у вас болить, і також вона збільшена в розмірі, і вона гаряча, також телефонуємо лікарю. І якщо ви відчуваєте, що ви себе погано почуваєте, щось не так, телефонуємо лікарю. Потрібно мати завжди конект з лікарем, тому що це сумісна робота. Потрібно приїжджати на огляди, це обов'язково. Зазвичай в місяць нам потрібно бачити, як стоїть імплант, зробити вам УЗТ, подивитися, чи у вас формується правильна капсула, подивитися, чи немає лігатурних свищів. Що це таке? Це коли у нас ниточка вилазить. Це зазвичай десь в місяць буває. Це ваш організм просто не хоче приживлювати шовний матеріал, яким не зашиваються внутрішні шовчики. В цьому нічого немає страшного, але добре, якби лікар їх забрав, і у вас був би гарний і красивий рубець. Тому що якщо воно саме вилазить, то рубчик буде так собі. Отже, хочу зробити висновки стосовно збільшення грудей. Що ліпофілінг молочних залоз, що аугментаційна мамопластика – це 2 дуже класних сучасних методи. Проте потрібно розуміти, що бажаний стабільний ефект красивої пишної груді ми отримаємо за допомогою цього. Але ліпофілінгом класно коректувати якісь нюанси, асиметрію, коректувати бажаний результат вже після мамопластики аугментаційної, тому що ви можете зробити груди свої ідеальними. Не всі імпланти зроблять ідеальними. Я ще ні разу не бачила симетричні груди. Якщо доробляти ліпофілінгом, це супер. Якщо робити ліпофілінг, теж супер. Якщо робити аугментаційну мамопластику, краще всього. Якщо робити просто мамопластику, теж супер. Кожному свій метод. Кожен має підібрати свого хірурга і підібрати стратегію свого лікування, план лікування. Якщо ви хочете робити ліпофілінг грудей, вам потрібно розуміти, швидше всього це буде не одна операція. Потрібно буде робити 2-3 таких операції. Є дійсно дуже класні результати, коли ми збільшуємо з нульовочки на 1,5-2 розміри, і це виглядає просто фантастично. Тут не було грудей, тут вони з'явились природні, без шраміків, без розрізів, без рубців, без нічого. Просто чудо. І красива фігура в придачу. Але це 2-3 ліпосакції, це 2-3 періоди реабілітації, це 2-3 періоди можливих ускладнень. Тому мамопластика все ж таки вона дає стабільніший результат і прогнозованіший результат. Ми можемо зразу підібрати, що буде. Ліпофілінг так не робить. Він робить замилений результат, який можливо потім докоректовувати. Класно, коли це все в сумісності, коли ми можемо зробити одне і доповнити другим. Дякую вам велике за увагу. Підписуйтесь на канал, дивіться відео, будьте досвідченими, приходьте на консультацію вже підготовленими. Це набагато покращує нашу з вами взаємокомунікацію. Є час задати правильні питання і є час обдумати правильне рішення операції. Тому підписуйтесь на канал.